Печеру, наповнену старовинними артефактами, знайшли мексиканські археологи під містом Майя – Чечениця. Вона розташована на глибині 24 метрів. Щоб дістатись туди, слід проповзти дуже вузьким коридором. Учені вже дослідили 460 метрів підземних ходів. Знахідку назвали науковим скарбом. Серед сотень артефактів – посуд та різноманітні ритуальні інструменти, зокрема і вироблені з кісток. Археологи кажуть, завдяки цим предметам можна буде дізнатися багато нового про культуру та спосіб життя стародавніх майя.